Вітаю глядачів на телеканалі ITV. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» ми обговорюємо медичну тему і, зокрема, ситуацію з коронавірусом, адже Суми опинились в червоній зоні. Що це означає і взагалі яка ситуація з захворюваністю на коронавірус і всіма іншими питаннями, які цього стосуються, ми говоримо з виконувачкою обов'язків начальника управління охорони здоров'я Сумської міської ради Наталією Кіпенко. Пані Наталія. Доброго дня. Доброго дня. Отже, в червоній зоні Суми, що це означає, чи наскільки сьогодні вже, скажімо так, високий рівень госпіталізації, чи вистачає ліжок у лікарнях, які визначені для лікування хворих на коронавірус? На апаратній нараді це питання обговорювалося, що ми на межі, і незабаром опубліковані були цифри захворюваності. На жаль, ми таки потрапили до червоної зони. Це, звісно, збільшує обмеження на мешканців, але, відповідно, і вони, ці всі обмеження покликані стабілізувати та зменшити навантаження на медичну систему. Тому що наші ліжка, поки що ми справляємося, в нас в місті Суми виділено загалом 5 лікарні, 220 ліжок у 4-й лікарні, є ліжка в дитячій. Крім того, розгорнуті обласні заклади для надання допомоги на ковід, центральна районна лікарня. Тож, поки що ми справляємося з цим потоком хворих, проте стає все важче, хворих стає все більше. І дуже значний відсоток хворих на сьогодні потребують саме лікування в стаціонарних умовах. На апаратній нараді у понеділок міський голова доручив і вашому управлінню, і управлінню капітального будівництва пришвидшити роботи у 4-й лікарні, де зараз там завершуються ремонти. Ми тижнів два там були і дивились все це наяву. Яка там наразі ситуація, коли можна там вже буде приймати хворих? Ну, на сьогоднішній день внутрішні роботи наближаються до завершення. Перший поверх практично готовий, там деякі деталі ще залишилось будівельникам завершити. Від сьогодні ми починаємо роботи по проведенню додаткових точок централізованої подачі кисню, буде встановлено велика ємність для забезпечення, і як тільки ці роботи по прокладанню киснепроводів будуть завершені, ми будемо розгортати додаткове відділення. Чи вистачає у нас кисню? Тому що була така інформація, що в деяких містах проблеми саме з киснем. З самого кисню так, ну, вистачає. У нас є постачальник, з яким наші лікувальні заклади працюють. Він дуже оперативно відкликається на потреби закладів. І у вихідні дні заправляються балони, ємності. Тому самого кисню так. На сьогодні ми забезпечені також кисневими концентраторами. В закладах їх в достатній кількості. Є централізований кисень. Іде забезпечення медикаментами за кошти Національної служби здоров'я. Національна служба розраховується з лікувальним закладом за фактично надані послуги, тобто відповідно до фактичної кількості пролікованих хворих. Чого не вистачає, скажімо так, це бувають поодинокі випадки, коли або препарат не входить в національний перелік, або його просто через якісь технічні перешкоди неможливо придбати лікувальним закладом. Ну, там, наприклад, реєстраційні дії, які там зміни цін. Є у нас певні такі обмеження для бюджету, що ми його не можемо придбати за бюджетні кошти, або якісь специфічні препарати для лікування основного захворювання у пацієнта, пацієнт придбаває сам. Все решта для лікування ковіду в нас є. Можливо, якісь люди не звертають уваги на якісь симптоми, або, може, переносять і вважають, що треба залишитись вдома і просто там пролікуватись, і все пройде. Все-таки ваші поради як фахового працівника, що треба робити, якщо от є якісь, і на які симптоми треба звернути увагу? Ну, по-перше, загальні симптоми коронавірусу дуже схожі з звичайною інфекцією. Тому люди не звертають на це увагу і сидять вдома до останнього, так би мовити. Лікуються самостійно народними методами.
Але коли вже звертаються, то може бути запізно. Тому ще раз хочу зазначити, вірус, він дуже підступний. І якщо людина, маючи ознаки респіраторного захворювання, переносить його достатньо легко, вона може становити небезпеку для своїх близьких, які цей вірус перенесуть значно важче. Тому в жодному разі не можна лікуватися самостійно. При перших ознаках будь-якого респіраторного захворювання слід звернутися до свого лікаря. Лікар проведе тест на виявлення вірусу. Якщо ж вірус буде виявлено, цей пацієнт буде під контролем лікаря, буде отримувати рекомендовані лікарські засоби, буде своєчасно скерований на стаціонарне лікування в разі потреби, тому що дуже значна кількість важких ускладнень та летальних випадків саме через несвоєчасне звернення. Ну, а як, наприклад, люди похилого віку, яким чином здати тест їм, якщо вони, наприклад, не можуть вийти з дому? Є якісь бригади, які можуть приїхати додому і зробити тест? На сьогоднішній день контрактування на бригади закрите. Бригад таких постійних, таких, як їздили восени, немає. Проте лікувальний заклад, з яким у пацієнта укладена декларація, завжди знайде можливість відвідати пацієнта, якщо він не може самостійно пересуватися. Сьогодні у нас контактні мають обов'язково перебувати в самоізоляції. Тест можна не робити, але перебування в самоізоляції є обов'язковим. У нас центральна міська лікарня залишалась чистою, да? Там приймали на госпіталізацію людей, які не хворі на коронавірус. І є такі плани, що в разі збільшення кількості хворих цю лікарню також якимось чином задіють. Поки цей вірус був недостатньо вивчений, у нас ми бачили цю ситуацію з одного боку. Тепер ми вже стикнулися, ми побачили, які хворі, які в них ускладнення. І бачимо, що дуже значна кількість пацієнтів мають ускладнення серцево-судинної системи, мають ускладнення неврологічного профілю. Тому є потреба лікувати їх у спеціалізованих, коли пацієнту буде надано комплексну допомогу. Наприклад, пацієнти з поєднаним інфарктом міокарда або інсультом із ковідом. Також, враховуючи поширення інфекції, непоодинокими є випадки, коли пацієнти отримують травму. І маючи незначні прояви ковіду, вони мають лікуватися за основним захворюванням саме в травматологічному відділенні, але їх туди не можна помістити через те, що у пацієнта є інфекція. Тому вирішено було відкрити таке відділення. Зараз це проходить процедуру узгодження і чекаємо розпорядження керівника робіт державного рівня для того, щоб розгорнути таке спеціалізоване невелике відділення саме для пацієнтів з поєднаними захворюваннями ковід і ще якісь захворювання. В той же час от медики в усьому світі спостерігають зараз швидкі мутації і появу нових. Там і бразильський, і британський, і південноафриканський, і не знаю, може ще якісь є. Наскільки зараз змінилась дійсно картина, і от про те, що зараз і вікова категорія змінилась, зараз більше хворіють люди молодшого віку, чи дійсно ця статистика підтверджується і в нас? Так, вона підтверджується. Я б не сказала, що хворі більше хворіють. Структура захворюваності, хворіють люди всіх вікових категорій. Проте, чим молодший вік, тим легший перебіг. Якщо ми ще восени та і влітку у нас спостерігалося, що люди молодого віку переносять це захворювання практично, так би мовити, на ногах з мінімальними якимись проявами, або навіть були випадки, коли випадкове винайдення вірусу у людини, яка відчуває себе цілком здоровою, але була обстежена як контактна, в неї виявляли цей вірус, то на сьогоднішній день відсоток пацієнтів з ускладненнями серед пацієнтів молодого віку дійсно побільшав.
І кількість звернень, ось ми порівняли останні два місяці, якщо кількість звернень молоді з приводу захворювання у нас була близько 12%, тобто від 18 до 30 років, то вже в березні, ось за першу половину березня, вже 16%. І також діти. Якщо у нас ще півроку тому дітей було, ну, там 15-20, найпіковіші часи, там хтось з підозрою, хтось з підтвердженим, то на сьогоднішній день їх перебуває 40. Ми знаємо, скільки медиків захворіло і, на жаль, померло по Україні. Чи вистачає зараз медиків у лікарнях, саме от там, де лікуються хворі з ковід? Чи самі медики надійно захищені і скільки от їх захворіло на сьогоднішній день? Медики хворіють так само, як і звичайні люди. От. І ну, на сьогодні у нас бригади укомплектовані. Ті ліжка, які вже розгорнуті, укомплектовані бригадами в повному обсязі. І допомога надається пацієнтам відповідно до тих стандартів, які нас перед нами поставило МОЗ. Проте, звичайно, керівнику закладу буває дуже важко, коли хтось вибуває зі строю, тому що люди, скажімо так, їх обмаль, ну, резерву немає. Практично немає. Так. Ну, от якщо в четвертій, наприклад, будуть віддані ці два поверхи у новому відремонтованому відділенні, то чи знайдеться туди медичний персонал? Ну, на сьогоднішній день ми розглядаємо питання, якщо буде така потреба, то ми будемо просто переводити туди інфекційне відділення з інфекційного корпусу, тому що бригада медиків, ну, вона поки що буде одна, і тільки коли буде заповнене відділення, коли буде потреба, тоді ми будемо збільшувати, тому що на два корпуси одна бригада, ну, не зможе фізично охопити це все. Тому ми розглядаємо таку можливість, тому зараз ведемо туди кисень. Ну, а інфекційний корпус будемо використовувати як резервний. І ще з минулого року, коли почали лікарні переоснащуватись, ремонтуватись, в принципі, як говорить міський голова, багато дуже коштів пішло на цю підготовку. А скільки саме? Багато коштів. В цілому ми витратили більше 29,5 мільйонів міських коштів. На ці кошти було придбано медикаменти для першого забезпечення. Вже потім з нами розраховувалась Національна служба, але по-перше, перших пацієнтів ми приймали коштом міського бюджету. Було придбано обладнання, апарати ІВЛ, кисневі концентратори, прокладено точки подачі кисню. Також було за сприяння народного депутата Тетяни Рябухи, було виділено ще 2 мільйони 400 тисяч на кисневі концентратори, тобто забезпечені. Монітори пацієнта. Ну, тобто, в основному ми придбали все, що було закладам потрібно для старту. Коли почалися розрахунки Національної служби здоров'я за пролікованих пацієнтів, заклади самостійно ще придбавали обладнання, тобто, в основному забезпечення. Зараз четверта лікарня потребує кисню, то вже це питання погоджено, вже починаються роботи, вони будуть додаткові ємності встановлювати, щоб хворих не було ні в чому потреби. А яка ситуація у нас з вакцинацією? Серед медиків вакцинація почалася першими, тому що їх треба якось захищати, вони зараз на передньому краї. На сьогодні в місті Суми щеплено майже 500 медичних працівників в закладах охорони здоров'я міста. Угу. І плюс ще в обласних закладах. Там працюють вакцинальні бригади, в тому числі бригади наших центрів первинної допомоги. Залишковими дозами зараз щеплюються, там МОЗом визначено перелік категорії осіб, які мають право не чекати загальної вакцинації, а щепитися раніше, і цим сприяти популяризації цього виду захисту.
У нас центри проводять у себе вже від сьогоднішнього дня, починають на своїх базах проводити щеплення в стаціонарних пунктах. Тому, якщо є центри такі... первинної медичної допомоги? Так, так, наші центри первинної медичної допомоги. Тобто, якщо у людина є, ну, може в цю хвилю попасти, на залишкові дози, є активним громадським діячем, знаним в суспільстві, то ми запрошуємо, вони можуть записатися через інтернет або в свого сімейного лікаря, або просто звернутися до лікувального закладу, залишити свої контакти і одразу при виявленні, що будуть залишкові дози, їх запросять і проведуть їм щеплення, щоб люди мали захист. Ми записалися згідно черги, записалися усі всім з нашим складом. Чекаємо, як тільки буде така можливість, ми будемо щепитися. Наші колеги, ті, що працюють за сумісництвом лікувальних закладів, вже отримали це щеплення. Побічних ускладнень немає. Людям похилого віку, чи дійсно от все-таки треба зробити щеплення? Та вакцина, яка до нас зайшла, Ковішилд. Це виробництво Індії, Serum Institute. Це найбільший виробник вакцини в всьому світі. Вакцина якісна. Аби не було ніяких там інсинуацій, вакцина дійсно якісна. Вироблена вона за ліцензією британсько-шведської компанії AstraZeneca. І цією вакциною щепилося вже 80% Канади, щепиться весь Європейський Союз, Британія. Тому підозрювати цю вакцину в чомусь, ну, в якихось негараздах, ну, не варто. Дійсно, у людини можуть бути якісь певні побічні реакції. Побічні реакції на вчені вважають навіть позитивною ознакою. Тобто це організм якось діє, так, то це реагує означає, на вакцину. Це означає реакцію організму і свідчить про більш сильний, якісний імунітет. Це можуть бути якісь больові відчуття в місці ін'єкції. Це може бути температура якась підвищена. Але ці всі ознаки проходять протягом однієї-двох діб і безслідно зникають, а імунітет залишається. Поки що таких ускладнень, які б давали нам підстави сумніватися у вакцині, не зареєстровано. Тому я рекомендую щепитися. Ми починаємо вакцинацію осіб старше 80 років. Вакцини достатньо. Тому можна звертатися бабусям, дідусям, щепитися і захистити себе. Дякую вам за розмову і бажаю всім медикам Сумщини залишатись здоровими і успішно працювати на те, щоб лікувати тих хворих, які все-таки захворіли на ковід. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у програмі «Влада сумчанам» ми говорили про ситуацію з коронавірусом у місті Суми, бо по області ситуація, можливо, трохи інша. І з нами спілкувалась виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Сумської міської ради Наталія Кіпенко. Залишайтесь на телеканалі АТВ.